Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні у нас ще один веб-епізод нашого серіалу про дискретну математику. Те, що я вам обіцяв, приклади роботи алгоритмів Беллмана-Форда та Флойда-Уоршоу. Перше зауваження, яке треба зробити. Ну, я нагадаю, що робить у нас алгоритм Беллмана-Форда. Ми пробігаємо в кожному графі. І для всіх ребер у V замножений ребер перевіряємо, чи є поточна відстань від початкової вершини S до вершини O більша за можливий шлях до вершини O через вершину V. І якщо це виконується, то тоді ми замінюємо значення відстані до вершини U на нове значення, яке проходить через вершину V. Ми з вами казали, що алгоритм Беллмана-Форда буде коректно працювати із ребрами, які мають від'ємну вагу. Але одразу що треба зауважити? Нехай ваш граф G є орієнтованим. І в ньому буде якесь ребро ваги мінус 1. От у вас буде певний маршрут, який може пройти по цьому ребру і одержати зменшення своєї ваги. А якщо у вас гра вже буде неорієнтована, тобто у нас буде ребро з вагою мінус 1, то це ребро автоматично утворює цикл довжини 2. Тобто ви можете піти сюди, потім в зворотній бік, так, і нагнати від'ємну вагу таку, яку бажаєте. Тобто, якщо у вас взагалі у неорієнтованому графі є ребра від'ємної ваги, то ми вважаємо, що задача пошуку мінімальних відстаней є нерозв'язувана. Тому що завжди можна добігти до цієї вершини, намотати собі мінус нескінченність, ну і потім добігти туди, куди треба. Ось. Тому наразі я буду розглядати приклад на неорієнтованому графі, але всі ваги також у нас будуть додані. Який тут у мене є граф? Візьмемо шпаргалку. Сказав, що він буде неорієнтований. Будуємо щось таке. Це буде вершина V1, V2, V3, V4, V5. 4, 3, 3, 1, 1, все. Ось. Значить, перше, що треба зробити, треба виписати собі всі ребра цього графу з їхніми вагами. Один окремий список. Зручно при цьому вершини в певному порядку завжди відбирати. Тобто, скажімо, у нас вершини тут пронумеровані, ну то давайте виписувати ребра у порядку зростання номерів вершин, які в них входять. Тобто, першим буде ребро V1, V2 і вага його дорівнює 2. Потім ребро V1, V5, його вага також дорівнює 2. Ребро V2, V3 з вагою 4. V2, V4 з вагою 3. V3, V4 з вагою 1. І ще V3, V5 з вагою 3. І нарешті V4. V5 і з вагою 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, збігається. Після чого запускаємо основну процедуру алгоритму Беллмана-Форда. У нас є наш масив А, який буде відповідати відстаням від початкової вершини до всіх вершин нашого графу. Вершини V1, V2, V3, V4,
4, V5, в якості початкового оберемо вершину V1. На початку відстань від початкової вершини до початкової дорівнює 0. Відстань до всіх інших вершин дорівнює плюс нескінченності. На першому кроку нашого алгоритму, на першій ітерації, ми повинні пробігти по переліку всіх ребер і подивитись, чи буде в нас виконуватись. І знову таки випишу її ще раз. Оця умова. Тобто, чи можемо ми побудувати більш короткий маршрут через вершину В, до вершини В. Звісно, від В до В. Отже, бачимо. Є ребро В1, В2. І бачимо, що А у В1 дорівнює 0, а тут 2. В сумі 2, а А від В2 дорівнює нескінченності. 2 менше за нескінченність, тому це уточнене значення, яке в нас є. Відповідно, А від В2 дорівнює нескінченності, А від В1, вага ребра 2, то тут буде нескінченність плюс 2, і це більше за 0, тому тут ми нічого не змінюємо. Наступне ребро. Тобто, ще раз, кожне ребро, оскільки графно орієнтоване, ми повинні розглядати в один бік і в інший бік. І це нам, можливо, щось дасть. Ребро В1, В5. Значить, у V5 нескінченність, у V1 0, плюс 2, це дорівнює 2. Нескінченність плюс 2, це нескінченність, і це більше за 0, тому тут також нічого не зміниться. Далі пробігаємо всі інші ребра. Тут плюс нескінченності, ми цими ребрами нічого не можемо змінити, тому просто переписуємо те, що є. Тобто, скажімо, В3, В5, у В3 нескінченність, у В5 нескінченність, ви нічого не уточнюєте. Отже, після першого пробігу у нас виписані мінімальні довжини шляхів, що складається не більше, ніж з одного ребра із вершини В1. Тобто, це, власне, буде ось цей шлях і ось цей шлях. Запускаємо другу ітерацію. Знову пробігаємо по всіх ребрах, але вже використовуємо попередній рядок нашої таблиці. В1, В2. Ну, тут нічого не уточнюється, оскільки 2 плюс 2 – це 4 більше за 0. 0 плюс 2 – це 2. Це дорівнює 2. Все залишається. Так само В1, В5. 0 плюс 2 – це 2. Це те саме, що тут стоїть. 2 плюс 2 – це 4. Це більше за 0. То нічого не змінить. В2, В3 маємо 2 плюс 4, це 6, і це менше за нескінченність. Отже, малюємо тут 6. Нескінченність плюс 4 – це нескінченність, це більше за 2, тому тут нічого не має. Наступне ребро. В2, В4. Знову. 2 плюс 3 – це 5, це більше за нескінченність. А нескінченність плюс 3 – це нескінченність, це більше за 2, тому нічого не зміниться. В3, В4. Тут дві нескінченності, тому це ребро нічого не змінює. В3, В5. Нескінченність плюс 3 – це нескінченність, тому це більше за 2, нічого не змінюється. Але 2 плюс 3 – це 5. І це більше за те 6, яке тут зараз стоїть. Тому ми замінюємо ці 6 на 5, тому що ми знайшли шлях з двох ребер, який має меншу вагу за те, що ми знайшли перед цим. Тобто, спочатку ми знайшли ось цей шлях. Він складається з двох ребер і має загальну вагу 6. Але потім, під час погляду ребер, ми знайшли ось цей шлях, який також складається з двох ребер, але має вагу 5. Тому ми замінюємо 6 на 5, як на більшу, як на меншу вагу, і йдемо далі.
Так, що у нас залишилось? У нас залишилось ребро V4, V5. Бачимо, що нескінченність плюс 1 – це нескінченність, це більше за 2. Але 2 плюс 1 – це 3. І це менше за T5, яке тут стоїть. Тобто з V5 до V4 можна дійти швидше, аніж там є. Ось. Інші клітинки просто переписуємо, бо там нічого не змінилося. Тобто це завершилась друга ітерація алгоритму Беллмана-Форда. І ось це довжини мінімальних шляхів, шляхів мінімальної ваги, які складаються не більше, ніж з двох ребер, між вершиною V1 та всіма іншими вершинами. Третя ітерація. Знову пробігаємо всі ребра. Ребро V1, V2 нічого не змінює. Ребро V1, V5 нічого не змінює. Ребро V2, V3. Дивимось. 2 плюс 4 – це 6. Це більше за 5. Нічого не змінює. 4 плюс 5 – це 9. Це більше за 2. Знову ніяких змін. Ребро V2, V4. 2 плюс 3 – це 5. І це, це більше за 3, тому нічого не виконується. 3 плюс 3 – це 6, це більше за 2, тому також ніяких змін. Наступне ребро – V3, V4. Маємо 5 плюс 1 – це 6, це більше за 3, але 3 плюс 1 – це 4 і це менше за 5. Тобто ми знайшли ще шлях меншої ваги, ну то ставимо тут його вагу. Так. Далі, це було у нас V3, V4, V3, V5. Значить, 5 плюс 3 – це 8, це більше за 2. 2 плюс 3 – це 5. Ну, це більше за T4, яке тут стоїть. Тому ми не вносимо жодної зміни. І нарешті ребро V4, V5. 3 плюс 1 – це 4, це більше за 2. 2 плюс 1 – це 3, це дорівнює 3. Ми нічого не уточнили. Просто переписуємо те, що є. І нарешті четверта, остання ітерація. Я нагадую, що алгоритм Беллмана-Форда виконує ітерації на одиничку менше, аніж вершин, які в нас є. У нас 5 вершин, тому ми повинні зробити 4 ітерації. Якби в нас були ребра від'ємної ваги, то треба було б зробити ще п'яту ітерацію і подивитися, чи щось змінилось. Якби змінилось, то значить є від'ємні цикли, і задача пошуку мінімальних довжин не розв'язується. Але в нас всі ваги всіх ребер додатні, тому від'ємних циклів в нас взагалі немає. Можна просто зробити 4 ітерації. Дивимось. Перше ребро. Жодних змін. Або 2 плюс 2, або 0 плюс 2. Друге ребро. Жодних змін. Третє ребро. V2, V3. 2 плюс 4 – 6. 4 плюс 4 – 8. Жодних змін. Наступне ребро. V2, V4. 2 плюс 3 – це 5 – більше. 3 плюс 3 – це 6 – більше. Їдемо далі. V3, V4. 4 плюс 1 – це 5 – більше. 3 плюс 1 – це 4. Так само, нічого не змінює. V3, V5. 3 плюс 4 – це 7, це більше за 2. 3 плюс 2 – це 5, це більше за 4. Нічого не змінюється. І V4, V5. 3 плюс 1 – 4, більше за 2. 2 плюс 1 – 3. Так само, як тут є. Отже, на останньому пробігу в нас нічого не змінилось. Взагалі кажучи, якщо ви зробили певну ітерацію алгоритму Беллмана-Форда і у вас нічого не змінилось, то можете завершувати роботу алгоритму. Тому що далі у вас також нічого змінюватись не буде. Тобто, якби нам було більше вершин, нам потрібно було б робити ще там декілька ітерацій, але ми бачимо, що тут нічого не відбувається, ну то й добре, завершуємо роботу. Бо далі також нічого відбуватись не буде. Що це нам каже ще? Що в нас найдовший
за кількістю ребер маршрут мінімальної ваги буде складатися не більше, ніж з 3 ребер, тому що це останній рядок, коли у нас щось змінювалось. Оце, власне, буде маршрут V1, V5, V4, V3 до V3, який має вагу 4, точа й за всі інші маршрути мають або вагу 5, або вагу 6, або вагу 6, але із 3 ребер. Ось. Я сподіваюся, що у вас не виникне питань, як будувати алгоритм Баумана-Форда. Єдине зауваження. Той алгоритм, який ми виписували на лекції, він є більш швидким, аніж те, що я вам зараз розповів. Я розповів класичний алгоритм Баумана-Форда, в якому на кожній ітерації ви докидаєте ще по одному ребру усі маршрути і обираєте там маршрути мінімальної довжини. Насправді, бачите, ми в цій формулі ніде не вносили певні розбіжності між тими, це ми беремо А – поточне значення чи значення з попередньої ітерації. І тому, якщо запустити такий алгоритм Баумана-Форда, він буде працювати значно швидше. Тому що він може будувати на одній ітерації маршрути, що складаються з одного ребра, з двох ребер, з трьох ребер. Тому що, от скажімо, ми поставили, розглянули ребро V1, V2, уточнили відстань до вершини V2. Це буде 2. Але потім ми розглядаємо ребро V2, V3. І якщо обрати ось це нове значення, то ми одразу уточнимо відстань до V3. Ось. Для комп'ютерної реалізації такий підхід, він є суттєво швидше, але тут втрачається те саме доведення коректності алгоритму Баумана-Форда, коли він, доведення коректності полягає в тому, що кожна ітерація знаходить довжини шляхів мінімальної ваги, які складаються не більше, ніж заданої кількості ребер. Бо тут у нас за одну ітерацію можуть бути декілька ребер у цьому маршруті, який ми знайшли. Майте це на увазі, коли будете працювати. А розрахунковою яким робити? Краще класичним. Щоб було строго видно, що саме ви робите. Ну, якось так. Але якщо ви зможете пояснити на захисті розрахункової, що як, добре, будемо дивитися за обставинами. Так, запам'ятаєте ось цей останній рядок. Він нам знадобиться. Тепер алгоритм Флойда-Обершова. Я залишаю такий самий граф. Будемо працювати з ним. Я нагадую, що в алгоритмі Флойда-Обершова ми беремо матрицю суміжності, яка наразі буде містити ваги кожного ребра між кожною парою вершин, і просто обчислюємо за певною формулою, яку зараз я навів. Це буде або той самий елемент, що там стояв, або новий елемент, який відповідає шляху, що має меншу вагу. Фактично, так само, як в алгоритмі Обершова, ми спираємось на ось це опорне значення. При фіксованому k це ми просто пробігаємо вздовж k того рядку. І якщо ми можемо оцю суму замінити, і ця сума буде менша за оце число, то це ми порівнюємо два стовпчики. Зараз буду малювати і буде більш зрозуміло. Значить, перше, як виглядає матриця суміжності для цього графу?
відповідності до алгоритму Флойда Уотса. Це буде матриця дублювати нулю. Значить, ну, вершини йдуть. Стояти нулі, тому що це мінімальна вага маршруту між вершиною V1 та V1. Далі дивимось. V1, V2 поєднано ребром ваги 2. V1, V5 поєднано ребром ваги 2. V3 та V4 не поєднано. Ну, V1 з V3 та V1 з V4 ребрами не поєднані, тому просто переписуємо. А якщо в нас нема ребра, то ми вважаємо, що це ребро ваги плюс нескінченність. Тому насправді ось так. Оскільки граф не орієнтований, матриця буде симетричною, то можна одразу виписувати такий стовпчик. Від вершини V2 є ребра ще до V3 та V4. До V3 ваги 4, до V4 ваги 3. До V5 ребра нема, тому знову плюс нескінченність. Від вершини V3 маємо ребра і у V4, і у V5. У V4 ваги 1, у V5 ваги 3. І нарешті V4 та V5 поєднані ребром ваги 1. Значить, ось така в нас буде матриця суміжності для цього графу. Значить, ще раз акцентую увагу. На діагоналі в нас стоять нулі, тому що ми беремо шлях, що складається з нуля ребер, він має вагу 0. Якщо у вас між двома різними вершинами немає ребра, то ми вважаємо, що то є ребро ваги плюс нескінченність, ну і відповідно жодний шлях мінімальної ваги через це ребро не пройде. Ось. Ну а далі ми починаємо, от я, мабуть, ще цю формулу залишу, щоб було зрозуміло, що виконається. А матриця W1. Значить, ми повинні розглянути перший рядок нашої матриці та перший стовпчик нашої матриці. Цей рядок і цей стовпчик не будуть змінені, то можна їх просто переписати в матрицю W1. І порівнюємо кожен стовпчик із першим. Якщо сума цих двох елементів буде більша за цей елемент, то треба писати цю суму. А якщо, не так кажу. Якщо сума цих двох елементів менша за цей елемент, то треба писати суму. А якщо ні, то треба писати те, що там відбувається. Тобто ще раз, тут на k дорівнює 1. Ось. І я дивлюсь, що в нас є. Тобто ми порівнюємо елемент з номером J із сумою елементів I1. Тобто це буде стовпчик. Так. Ну, скажімо, якщо взяти I дорівнює 2, то це буде ось цей елемент 2,1. Та з відповідним елементом рядку. Щоб я зараз не помилився, буду дивитися шпаргалку. Ну да. Ну все так. Я знову переплутав рядки та стовпчики. Ще раз. Ось це W2. K у нас фіксована, а пробігає I. Тобто І повинно пробігати, ну, власне, ось воно. Воно пробігає перший стовпчик. А тут у нас знову К фіксована, а Й ні. І це буде пробігати рядок.
І коли в мене ні буде пробігати, я буду пробігати по цьому стовпчику і сумувати рядки. Ось. Але процедура буде така сама, взагалі кажучи. Ну, побігли. Значить, дивимося. 2 плюс 24 – це більше за 0, тому пишемо 0. 2 плюс нескінченність – це нескінченність, це більше за 4, тому ставимо 4. Тут так само, це буде 3. І 2 плюс 24, а тут нескінченність. 4 менше. Тому одержимо таке. Нескінченність плюс 2 – це нескінченність, це більше за 4. Ставимо 4. Нескінченність плюс нескінченність, звісно, більше за 0. Дві нескінченності більше за 1. І нескінченність плюс 2 більше за 3. Взагалі кажучи, якщо у вас тут є нескінченність, то ви цей рядок просто переписуєте без всяких змін. Тому що у вас буде нескінченність плюс щось. Це буде завжди нескінченність, і це буде більше за все, що там стоїть. Тому, скажімо, четвертий рядок я також можу просто переписати з тієї матриці. Ось, нарешті п'ятий рядок. 2 плюс 2 – це 4, це більше за нескінченність. 2 плюс нескінченність – це нескінченність пропустили. Нескінченність пропустили. 2 плюс 24 – це більше за 0, який тут стоїть. Тому ми маємо тут 3, 1, 0. Тут жодних змін не відбувається. Так, здається, не помилився. Матриця виходить симетрична. Так, звісно. Оскільки у нас нарятований граф, то у нас на кожному кроці матриця повинна бути симетрична. Але, ну, якщо розглядати неорієнтований графік, я знову переплутав орієнтовані і неорієнтовані графи. Для неорієнтованих графів матриця буде симетричною. Для орієнтованих вона не буде симетрична, там треба чесно обігати всі рядки. Ну і зараз для уніфікації викладень я також буду пробігати всі рядки. Значить, для матриці W2. Значить, зараз ми будемо пробігати другий рядок та другий стовпчик. Вони не змінюються, тому я їх просто переписую. Значить, 2, 0, 4, 3, 4. Так. 2, 0, 4, 3, 4. Потім побігли. 2 плюс 2 – це 4, це більше за 0. Тут нічого не змінюється. 2 плюс 4 – це 6, і це більше за ту плюс нескінченність, яка тут стоїть. Тому тут 6. 2 плюс 3 – це 5, і це більше за ту плюс нескінченність, яка там стоїть. 2 плюс 4 – це 6, це більше за 2, тому ми залишаємо тут 2. Я плутаю знову більше та менше десь там. Ну, добре. Наступного року все перепишу. Так, третій рядок. 2 плюс 4 – це 6, менше за плюс нескінченність. Тому ставимо її. 4 плюс 4 – це 8. Це більше за 0. 0 не змінюється. 4 плюс 3 – це 7. Там стоїть одиниця. Одиниця залишається. І 4 плюс 4 – це 8. Там стоїть 3. Нічого не змінюється. Четвертий рядок. Так, я якось його собі виокремлю. Значить, 2 плюс 3 – це 5. Це менше за плюс нескінченність. Ставимо 5. 3 плюс 4 – це 7, там стоїть одиниця, нічого не змінюється. 3 плюс 3 – це 6, а там 0. Знову нічого не змінюється. Нарешті 3 плюс 4 – це 7, а там стоїть одиниця. Добре. Так, і останній рядок. 2 плюс 4 – це 6, а там стоїть 2. 2 залишається. 4 плюс 4 – це 8. А там 3. Нічого не змінюється. 4 плюс 3 – це 7, а там стоїть одиниця, нічого не змінюється. І 4 плюс 4 – це 8, а там стоїть 0. Знову нічого не змінюється.
Значить, знов таки, для побудови матриці W3 ми використовуємо третій рядок та третій стовпчик. Вони залишаються без змін. Тобто в мене тут буде 6, 4, 0, 1, 3. Ось. Ну і знову починаємо. 6 плюс 6. Це 12, це більше за 0, 0 залишається. А 6, ну, краще, мабуть, видно. 6 плюс 4 – це 10, тут було 2, 2 залишається. 6 плюс 1 – це 7, тут було 5, 5 залишається. 6 плюс 3 – це 9, тут було 2, 2 залишається. Переходимо до другого рядка. 4 плюс 6 – це 10, це більше за 2, залишаємо 2. 4 плюс 4 – це 8. Залишаємо 0. 4 плюс 1 – це 5. Більше за 3. Залишаємо 3. 4 плюс 3 – це 7. Більше за 4. Залишаємо 4. Четвертий рядок. 6 плюс 1 – це 7. Більше за 5. Залишаємо 5. 6 плюс 1 – це 7. Вибачте. 4 плюс 1 – це 5. Більше за 3. Залишаємо 3. 1 плюс 1 – це 2, більше за 0, залишаємо 0. І 1 плюс 4 – це 1 плюс 3 – це 4, більше за 1. Залишаємо 0. І п'ятий рядок, так само, 6 плюс 3 – 9, більше за 2, залишаємо 2. 4 плюс 3 – 7, більше за 4, залишаємо 4. 3 плюс 1 – 4, більше за 1. Залишаємо 1, 3 плюс 3 – 6, більше за 0, залишаємо 0. Ну, на діагоналі у нас взагалі завжди будуть нулі. Так, перевіряємо. Ну, здається, я не помилився. Буває ж таке. Так, далі. Для побудови матриці W4 обираємо четвертий рядок та четвертий стовпчик. Знов таки вони переписуються без змін. Нічого не переписується без змін, тому що ви потрібно порівняти, а чи, що у вас більше, 5 плюс 0 чи 5? Ну, звісно, що 5. Так. 5, 3, 1, 1, 1. І тут відповідно також буде 5, 3, 1, 0, 1. 5 плюс 5 – 10, більше за 0, 0 залишається. 5 плюс 3 – 8, більше за 2, 2 залишається. 5 плюс 1 – 6, дорівнює 6, все одно 6 залишається. 5 плюс 1 – 6, більше за 2, 2 залишається. 5 плюс 3 – 8 більше за 2. 2 залишається. 3 плюс 3 – 6. Більше за 0. 3 плюс 1 – 4. Дорівнює 4. Все одно залишається 4. І 3 плюс 1 – 4. Дорівнює 4. Знову залишається 4. Третій рядок. 5 плюс 1 – 6. Дорівнює 6. Залишається 6. 3 плюс 1 – 4. Дорівнює 4. Залишається 4. 1 плюс 1 – 2, а тут 0. Нічого не змінюється. 1 плюс 1 – 2, а тут 3. 2 – це менше за 3. Тому вписуємо 2. Ось. І нарешті п'ятий рядок. Ну, я ще раз акцентую, що це значить. Це у вас вершина В3. І це значить, що тут до вершини В4 існує шлях довжини 1. Ось. А потім з вершини В4 існує шлях у вершину В5 також довжини 1. І сума цих двох шляхів дає вам вагу 2, що менше, ніж той шлях з вершини В3 до В5, який ми знайшли. Ну, то все. Тобто маємо ось так і ось так. Швидше, аніж одразу ось так. Так, п'ятий рядок. Знову дивимось. 5 плюс 1 – 6, більше за 2. Залишаємо 2. 3 плюс 1 – 4. Дорівнює 4, залишаємо 4.
1 плюс 1 – 2, а тут 3, пишемо нове 2. І тут 0, бо тут нічого не зміниться. Так, і десь мені потрібно... Я, мабуть, ось цю матрицю витрав. Бо їх завжди можна відновити по малюнку нашого графу. Дивимося на матрицю W5. Для цього нам потрібно обробити п'ятий рядок та п'ятий стовпчик. Вони переписуються без змін. Ось. Ну, а далі побігли. 2 плюс 2 – 4. Ну і не міняємо. 4 плюс 2 – 6. А тут 2. 2 залишається. 2 плюс 2 – 4. А тут 6. Ми знайшли більш короткий шлях. Довжини 4. 2 плюс 1 – 3. А тут 5. О! Знов себе скоротили. Цей маршрут. Другий рядок. 4 плюс 2 – це 6, а тут 2, 2 залишається. 4 плюс 4 – це 8, тут 0, не міняється. 4 плюс 2 – це 6, а тут 4, тому просто 4 залишається. 4 плюс 1 – це 5, а тут 3, 3 залишається. Третій рядок. 2 плюс 2 – 4, а тут 6. Ми знову знайшли більш короткий шлях. 2 плюс 4 – це 6, тут 4, тут нічого не змінюється. 2 плюс 2 – 4, тут 0. 2 плюс 1 – це 3, а тут 1. Нічого не змінюється. І останній ряд. 2 плюс 1 – це 3, а тут 5. 4 плюс 1 – це 5, тут 3, 3 залишається. 2 плюс 1 – це 3, а тут 1. Ну і тут нуль. Ось. Ось це матриця, яка показує нам довжини всіх шляхів мінімальної ваги між усіма парами вершин. Зокрема, якщо ви роздивитесь... Катастрофа. На перший рядок цієї матриці це довжини мінімальних шляхів від вершини V1 до всіх інших вершин. Саме такий вектор ми одержали після виконання алгоритму Беллмана-Форда. Ну, в точності такий сам. Я сподіваюся, що цього вам буде достатньо, щоб розібратися в цих алгоритмах самостійно. Дякую за увагу.